Партнер показу – житловий комплекс «Арена». Продаж квартир комфорт-класу розпочато. Привіт! Це Маша. А це Саша. Команда «Профібуд» продовжує ділитися з вами новинками, цікавинками, корисними та практичними порадами фахівців зі сфери будівництва та ремонту. Усе, що стосується домівки та домашнього затишку, зібрано у проєкті «Профібуд». Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся, у якому районі міста Рівне хотіла б жити молодь, та основні правила для тих, хто робить ремонт. А також покажемо ідеї організації простору ванної кімнати та дізнаєтесь, які документи потрібні для перепланування оселі та добудови балкону. Сашка, що для тебе ідеальна оселя? Це те місце, куди хочеться постійно повертатись. А для тебе? Ой, Сашка, а я мрію жити в центрі. Це зручна розв'язка, доїзд, супермаркети, розважальні заклади – все під рукою. Ти знаєш, Маша, що за опитуванням молоді, яке місце вони вважають найкраще для комфортабельного життя, так більшість опитаних назвало саме ці фактори, які і ти назвала. Я ж мов. А от що ще потрібно молоді для гідного життя – дізнаємось, переглянувши наступний сюжет. На сьогоднішній день в нашому місті зводиться багато новобудов, тому купити квартиру в Рівному не складно. Куди складніше придбати насправді гідне і комфортабельне житло, яке відповідало всім вашим потребам. За опитуванням молоді Рівного ми дізналися, яка має бути ідеальна оселя для безтурботного життя. Квартира має бути світлою, просторою, з великими вікнами, щоб можна було милуватися гарним краєвидом вранці за чашечкою кави та спостерігати за вечірнім містом. Більшість опитаних хотіли б жити в центрі із зручною транспортною розв'язкою, щоб на території житлового комплексу було все для комфортного життя, заклади для шопінгу, відпочинку та дитячих розваг, а також зручна парковка. Неподалік, щоб знаходилися школа, дитячий садок, лікарня та аптеки. Щодо технічних характеристик, то більшість надає перевагу монолітно-каркасному будинку, що дозволяє вільне планування. Квартира має бути простора, з високими стелями та енергозберігаючими вікнами. Кожен з опитаних прагне затишку та комфорту, а ще хороших сусідів. Рівна домівка – це місце, куди хочеться повертатися після плідного та важкого робочого дня. Новобудова також повинна виділятися своїм дизайном та архітектурним рішенням. Такою новобудовою є житловий комплекс «Арена». Внутрішній дворовий простір розташований всередині будинку під відкритим небом, облаштований зоною відпочинку з насадженнями дерев, газонами і встановленими лавочками. Влаштований дитячий майданчик площею 280 квадратних метрів. Квартири у житловому комплексі «Арена» – це квартири комфорт-класу, побудовані за сучасним європейським проєктом, зведені за новітніми технологіями. До детальної інформації звертайтесь у центр продажу за адресою Київська, 67, торгово-розважальний центр «Арена», 4-й поверх. Саш, мої знайомі вирішили пофарбувати стіни. Але от в який колір вони досі не знають. Що ти їм порадиш? Провідні дизайнери України рекомендують всі стіни в оселі пофарбувати в один колір. Цей прийом дозволить різні приміщення об'єднати в єдине ціле. А от які ще є правила вдалого ремонту, дізнаєтесь з рубрики «Корисні поради». Практичні поради для тих, хто робить ремонт. Не вкладайте ламінат у квартирі різних кольорів. Краще покласти ламінат у всій квартирі однакового кольору і фактури. А ще підлога повинна бути покладена в одному напрямку і бажано без порогів. Намагайтесь зробити так, щоб природнє світло падало вздовж стикових швів. Однаковий ламінат чи паркетна доска у всій оселі дає відчуття цілісності інтер'єра. Маленькі діти в ходунках зможуть безперешкодно і безпечно переміщатись з кімнати в кімнату. Сьогодні не в тренді однакова плитка у ванній кімнаті на стінах і підлозі. Краще підібрати підлогову плитку по кольору і текстурі з підлогою у інших кімнатах.
Також оригінально буде дивитися плитка з цікавим декоративним орнаментом. Підлоговий плінтус краще обирати широкий, завдяки йому кімната буде виглядати більш статусно і оригінально. Ще одна важлива деталь щодо облицювання вхідних дверей. З'єднуйте під кутом 90 градусів. З'єднання облицювання під кутом 45 градусів уже не в моді. А ось найактуальніші двері 2018 року. Ось ці двері з криволінійним дизайном уже не в тренді. Щодо стін, то дизайнери рекомендують фарбувати в один колір у тих кімнатах, де двері завжди відкриті або взагалі відсутні. Завдяки такому прийому всі приміщення будуть виглядати як єдине ціле і візуально збільшать площу квартири. Стелі. У 2018 році популярна біла гладка стеля. Навіть підвісні стелі мають бути матові і білі. Щодо карнизів, то краще обирати підстельові і закривати їх коробом. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки житлового комплексу «Арена». Житловий комплекс «Арена» – продаж квартир комфорт-класу розпочато. Ну, Саш, ну, звісно, от велика ванна кімната, я розумію, тут можна розмістити абсолютно все. А що робити тим, у кого ванна кімната маленька? Я пропоную переглянути рубрику «Домашні дрібниці», в якій ми покажемо топ найкращих ідей організації площі саме для маленьких ванн. Топ найкращих ідей для маленьких ванних кімнат для зберігання різних необхідних речей. Перше. Якщо у вас є дитина чи незабаром з'явиться, то сходинка, вмонтована у меблі, вам просто необхідна. Для економії простору вмонтовуйте корзину для брудної білизни у фурнітур ванної. Для збереження простору маленької ванної кімнати віддайте перевагу сушці, яка розкладається при потребі. Дзеркало в шафці для економії простору. Для економії місця і коштів у ванній кімнаті можна використати шторки замість фасадів. Обирайте компактні стільниці. Чим більше маленьких поличок, тим більше необхідних речей можна розмістити у ванній кімнаті. Для економії місця у маленькій кімнаті застосовуйте скло замість шторки. Ідеальним рішенням для комфортного прийняття ванни і розміщення всіх необхідних речей підійдуть підставки на ванну. Щоб розмістити необхідні речі, обирайте рукомийники з тумбою.
придбайте або зробіть самостійно органайзер для косметики, іграшок і іншого. На електронну адресу програми «Профібуд» надходить дуже багато різних листів з запитаннями. І останнім часом найбільше це, що стосується ОСББ, перепланувань та добудови, перебудови. Ми, звичайно, звертаємось до фахівця, а саме до Ігоря Володимировича Мічуди, начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області. Вітаю! Вітаю! І відразу перше запитання. Молода родина з Рівного пише: придбавши квартиру, ми не задоволені зі стандартним плануванням, які нам надані, і хочемо зробити перепланування, але не знаємо, що можна, а що ні. Ну, ось таке запитання. Ну, просте запитання, таке, яке виникає у будь-яких, особливо молодих сімей, які, вже так би мовити, мають передові погляди на побут. Бо колись, я пам'ятаю, у нас потрібно було, щоб у кожного була маленька кімнатка, але своя. На даний момент воно вже трохи здвинулося, згідно, там, ну, можна з нормами, згідно з баченням людей, що зараз більш влаштовує студії. Відповідно, на даний момент, враховуючи те, що вступив закон від 6 червня цього року про умови непотрібності, так би мовити, брати дозволу, відсутності, так би мовити, в потребі брати дозвіл на деякі види певні робіт, то можна використовувати його, адже перепланування внутрішніх міжкімнатних перегородок, по суті своїй, не потребує дозволу. Знову ж таки, там вставлення вікон, заміна дверних полотень, там зміщення будь-що, але знову ж таки, це треба звернутися, я порадив би, все рівно до будь-якого знайомого проєктанта чи архітектора, бо це все стосується першочергово класу СС1 дозвільно. Якщо це багатоповерховий будинок, то він по-любому підходить під СС2. Але в принципі, я скажу, як Державна архітектурно-будівельна інспекція, на перепланування не несучих конструкцій ми не впливаємо. І якщо людина має бажання його перепланувати, то просто звертається до будь-якого. Зараз їх дуже багато людей, які мають сертифікати по перепланування. Вони надають просто перепланування, затверджують в себе і згідно цього перепланування на здійснення. Ну, але першочергово ще раз хотів би дуже наголосити. Бажано було б в сусідні двері потелефонувати, ну, подзвонити і сказати: Петро Іванович, Олена Васильівна, ми трошки будемо стукати. Адже відразу тільки починаються стуки, особливо о 7-й ранку. Бо тобі треба, ми розуміємо, чи вихідний день. О, відразу Олена Іванівна чи Петро Іванович звертаються до ДАБІ, виїжджає комісія, тратиться час і все. Я ще раз хотів би наголосити людям, що на даний момент, ну, за певний період, що я вже керую цим процесом, все, я передивився, все дуже в багатьох випадках залежить від добросусідських взаємовідносин. Адже можна наперед унеможливити тих розбірок, як я кажу, між собою, попередивши про це сусідів. Адже всі ми люди, всі ми розуміємо, що потрібно щось робити, і все, що для цього потрібно, це просто, як я кажу, схилити голову, прийти до сусіда і сказати: сусіди, вибач, я буду стукати, а не що ти мені розповідаєш, я тут бив, б'ю і буду бити, і по судам тебе затягаю, і повирішую все. Це завжди виходить набагато довше. Ну і затратніше, я так би мовив би. Плюс хтось не спить. Ясно. Ось ще одне запитання від рівнян. Підскажіть, будь ласка, контакти спеціалізованої проектної організації чи архітектора, який має кваліфікаційний сертифікат та зможе зробити містобудівний розрахунок з техніко-економічними показниками запланованого об'єкта будівництва балкону. Дякую. Ну, скажу так, що їх вказати, ну, я не можу, адже їх є дуже силена сила. Ну, кого б ви порадили? Я порадив би взагалі по цьому питанню, бо взагалі по балкону, по всьому, звертатися на Лермонтова 6. Там є міське управління архітектури, є комунальне підприємство, яке досить непогано справляється з будь-якими поставленими такими, ну,
задачами, скажімо, невеликого масштабу, по-моєму, державний архітектурно-будівельний чи нагляд, чи контроль, ну, очолює дядюсь Миколю Миколаївич, де вони дадуть кваліфіковано, плюс третій, перший, четвертий поверх, плюс там є дабі міське вже, то вони нададуть більш кваліфіковано, і плюс так само є земля. Адже для того, щоб той самий зробити балкон, на даний момент є велика, ну, так би мовити, не передосторога, нічого, потрібна земля. Земля належить місту. Або чим відведена земля в ОСББ. Якщо відведена ОСББ, то потрібно погодити з ОСББ. Якщо немає ОСББ, потрібно, як каже ЖЕК, погодити з усіма мешканцями. Ну, ми розуміємо, що я, як людина, яка знає, що як створюється взагалі ОСББ, то їх неможливо саме ОСББ, а тим більше, ну, є такий момент наш, а що це ти будеш собі робити, я собі не буду робити, подумаєш, що моя квартира на третьому поверсі, а я тобі принципово не дав. Ну, тобто, по-любому потрібно звернутися до тих самих фахівців, але саме краще це робити в одному приміщенні на Лермонтова 6. Якщо вони будуть десь посилати, то по тих кабінетах на тих п'яти поверхах, що там є. Ну, і знову але нас... в загальному не забороняє будь-до кого звернутися, хто має відповідний сертифікат на планування, на видачу певних дозвільних документів і так далі. Ну і наступне запитання знову ж на тему балконів. Хочемо добудувати балкон, але не під балконом, а з іншої сторони. Раніше казали, що не можна, порушує архітектуру будівлі. Вчора взнавали в ЖЕКу, казали обов'язковий дозвіл сусідів. Так можна чи ні? Ну, в загальному в світі можна будь-що. Можна навіть, як я кажу, парус поставити посеред океану на 500 метрів висоту, насипати острів, і він буде стояти. Але для того, щоб це зробити, саме першочергово, потрібно знову ж таки звернутися в управління архітектури і отримати місто буде на добудову, адже це вже виходить за несучі стіни. Тобто все, що в межах несучих стін, це одні дозвільні документи. Все, що виходить за межі, це вже інші. Раз воно виходить вже за межі, вже постає питання, так як я казав, належності землі. Хто за неї відповідає, чи є акт, чи нема, власність будинку. Ну, як на мене, я розумію, що хочеться, але на даний момент це трохи затратний процес, але саме більше він затягує в часі. Бо якщо взяти всі погодження і це все зробити і пройти, то а якщо не брати, побудувати, а потім, так як кажуть, заднім числом? Якщо не брати, то заднім числом, враховуючи те, що на даний момент вступив закон 1817 з 10 червня, де будь-яка добудова чи будь-що потребує прийняття в експлуатацію, це стане, по-перше, фактом зупинки, по-друге, приведення в відповідність, тобто треба взяти знову, і штрафними санкціями плюс знесення. Я б не радив би на даний момент з цим гратися, адже у нас є дуже багато прикладів, де люди таким чином, коли був декларативний метод. Адже ми розуміємо, що таке був декларативний метод. Для нас ввели, ну не ввели, для нас почали використовувати практику європейську. Я людина, я заявляю, відповідно, я відповідаю. Ну, вони не врахували, мабуть, що я можу заявляти одне, відповідати по-іншому, робити зовсім третє. Відповідно, цей метод декларативний за 5 років він себе не виправдав, адже в нас можуть замість добудови, як ви кажете, балкону, появитися над будинком трьохповерховим 12-поверхівка. І при цьому всьому людина буде казати, я реконструював, ну, балкончик добудував, так би мовити, на 12 тисяч квадратів, правда, при цьому забув сплатити по його участь в місто 5 мільйонів. Садочок, а ми кажемо, нема куди дітей водити. Ну і так далі, тому подібне. Відповідно, на даний момент при будь-якому зверненні чи при будь-якому у вас не вийде, адже мусить інспектор вийти і поставити свій підпис. Навіть утеплення пінопласту зараз. Колись подали декларацію, і тема закрита. 3 місяці ніхто не з'явився, об'єкт вступив в силу. Зараз СС2, бо по-любому більше 50 чоловік відповідно СС2, потрібно залучити інспектора. Інспектор виходить і складає акт відповідності. Більш того, він деколи ходить з рулеточкою. І не простою рулеточкою, бошовською рулеточкою, де одним лучиком направив, і вже він бачить, наскільки відхилені, що... І якщо він не підписав, то тоді питання до технагляда, питання до авторського нагляду і взагалі до замовника будівництва. А на даний момент воно всього-навсього за собою тягне 370 мінімальних прожиткових мінімумів.
Ну, якщо він, наприклад, взяв документи на балкончик, а насправді там собі побудував діло в тому, будинок. Що якщо він взяв документи на балкончик, то в нього може бути тільки балкончик. Бо на даний момент це, ну, абсолютно не видно. Плюс є місцеве ДАБІ, де реакція буде швидка. Ви ж розумієте, це не потрібно там, як ми були в область, мені треба було розподілити, бо інспектор то в Зарічному, то в Дубровиці, тут йому треба в Рівне і так далі, тому подібне. Тобто хлопці працюють в обмеженому своєму колі, не такому вже великому, де, в принципі, виходять. Ну, це якщо в Рівному. А якщо, наприклад, ну, скажімо, в тому ж Костополі чи Березному? Найдемо там і Березному. Ви зрозумієте одне, є вездесущий око по-російськи сусіда. Його жаба задушить, щоб він щось добудував. Повірте мені, ми за 3 роки. Це в основному хто може написати? Тільки найближчий сусід. Або брат, або теща, або ну, всі найрідніші. Ну я ж чи ви? Ми ж не знаємо, що робиться там в Костополі, ну, на вулиці Рівненській, правильно? Але звичайно. От сусід, який кожен ранок встає і тут щось робить Олександра. Ну як же ж він переживе, що в неї щось буде на метр більше, ніж в нього? От він це і напише. Це дуже добре. Кому? Дуже добре для держави, я вважаю. Та у нас ось є закони, і їх потрібно виконувати. Ну, знову ж таки, ми знову вертаємося, бо ну, у нас непогане законодавство. У нас ну, його виконання кульгає на одну ногу, деколи буває. Але потім ми не забуваємо одне, що ми завжди доходимо до Феміди. І дуже часто молоток Феміди так стукає і кажуть, що узаконить, що ти дивишся на це все і зрозуміти не можеш, як це може бути взагалі. 12-поверхівки без жодного дозволу, без будівельної адреси будуються на Гайдамацькій 13Б, а суддя зобов'язує їх узаконити. І що робити? А другий буде, немає, нічого, йти до кінця, ясна річ, не буде там нічого, поки не візьмуть все документи. О, але, а другий з той же час балкончика не може добудувати, бо йому всюди ставлять ті самі, хто будує 12-етажечки, ставлять перепони на балкончик. На балкончики. Ну, дякую вам за таку дуже плідну, змістовну розмову. На запитання відповідав начальник управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в Рівненській області Ігор Мічуда. Побачимось. Ви будуєтесь, робите ремонт, чи, можливо, оновлюєте своє помешкання, а також вам цікаві корисні поради щодо ведення домашнього господарства? Тоді заходьте на сайт рівне1.tv у спецпроект «Профібур». Маєте запитання, що стосується будівництва та ремонту, надсилайте листи на нашу електронну адресу probut@rivne1.tv. Додавайтесь до нас у Фейсбуці та залишайте свої коментарі. Команда «Профібу» зробить усе можливе, щоб ви отримали вичерпні відповіді на ваші запитання. І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети великого будівництва. Бувайте! Партнер показу – житловий комплекс «Арена». Продаж квартир комфорт-класу розпочато.